Лікарні без інфекцій – не просто гасло, а міжнародний проект, що реалізували міста-партнери Івано-Франківськ та румунський Сігет Мармацієй. Він спрямований на зменшення епідеміологічної небезпеки у медзакладах. Нині учасники зустрілися, аби підбити підсумки співпраці. В рамках проекту, зокрема, вдалося модернізувати відділення патології інфекційних захворювань у центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська. Ми сьогодні підводимо, в принципі, риску з приводу тої роботи, яку ми проводили на протязі 3 років. До цього ми йшли практично ці 7 років. Нам подарувала, можна сказати, Євросоюз певні фінанси, і за ті фінанси ми закупили певне обладнання для того, щоб надавати якісну медичну допомогу для наших жителів Івано-Франківщини. І це є офтальмологічне обладнання, це наркозно-дихальне обладнання. Проект реалізували в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020». Її фінансує Євросоюз і частково країни, які беруть у ній участь. Позитивним досвідом поділилися і представники проектної групи муніципальної лікарні Сігету Мармацієй. Коли ми починали працювати над цим проектом, то побачили чимало спільного у потребах наших лікарень. І в процесі його реалізації змогли розвинути реальне партнерство, а також вирішити проблеми, які були важливими для обидвох сторін, покращити матеріальне забезпечення медзакладів та підвищити рівень знань медичних працівників. Спільно з румунськими колегами міська влада Івано-Франківська реалізовує близько десятка проєктів. Мерія сподівається і на подальшу співпрацю, адже тут, впевнені, обидвом сторонам ще є над чим попрацювати у різних галузях. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.